Днями ми розповідали про проблеми жителів багатоповерхівок по вулиці Підгорянській у Мукачеві, зокрема мешканців 98-го будинку. Вони скаржилися на тарганів, які проникають у всі можливі щілини і хазяйнують у людських квартирах. Нагадаємо, тоді ми з пані Ольгою, громадською активісткою, яка вирішила не сидіти склавши руки, навідалися до ІТВ-сервісу компанії, що обслуговує будинок. Я прийшла з цією проблемою до вас, я вчора дала номер телефона. А чого не прийшли? Причому? Я вчора була. Вчора була, там у секретарчі номер телефона, який я надала, і мені сказали, вам зателефонують, скільки доба пройшла. Питання, тобто не передзвонили, що хоча б дати знати, коли прийдуть. Я не буду місяцями чекати. У мене діти ростуть при цих тарганах. Носійчики всяких інфекцій. До слова, керівник компанії дотримався своєї обіцянки і вже через 5 днів після зйомки відповідні служби прийшли дезінфікувати багатоквартирні будинки, що знаходяться у їх обслуговуванні. Тут чути запах, що тут не було. Не знаю, були, так. Добре, давайте ще раз, бо їх дуже багато, чесно кажучи. З такими друзями не хочеться жити, дружити. Загалом спеціальними розчинами обробили усі під'їзди 2 багатоквартирних будинків, що знаходяться на утриманні ІТВ-сервісу. І за словами пані Ольги, працівники попросили її підпис, як свідчення того, що жінка була присутня при проведенні даної операції.